Добрий день. Нам дві пропуски. До кого? Шинківа. Шинків Дмитро Анатолійович, уродженець міста Львова, вік 40 років. У 97-му році закінчив Львівський державний університет «Львівська політехніка». Отримав диплом з відзнакою за кваліфікацію інженера в галузі інформаційних технологій, електроніки та телекомунікацій. Після навчання деякий час проживав в Європі і працював в компанії «Альта Копенгаген». У 2000 році повернувся в Україну і заснував компанію «Альфа Тем», яку через два роки продав одній данській корпорації. З 2002 по 7 роки працював на керівних посадах міжнародних компаній, які займались розробкою рішень в галузі продуктивності. З березня 2007 року працює на посаді директора з продажу в корпоративному сегменті Microsoft Україна, а з травня 2009 призначений уже генеральним директором. Під його керівництвом компанію було неодноразово названо одним із найуспішніших підрозділів Microsoft у світі, а сам Дмитро Шимків був названий кращим топ-менеджером України відповідно до щорічного рейтингу. З серпня минулого року працює заступником глави адміністрації президента України. З Дмитром Шимківим ми познайомились на презентації фонду «Брейнбаскет», який буде займатись розвитком освітнього ринку в IT-галузі на території України та зможе дати поштовх до розвитку освітній екосистемі. Ми громадський рух без парканів, якщо чули, ну, напевно, знаєте. Наша мета є показати, що є нові політики, чиновники, які є більш відкриті, доступні і так далі. Ми знаємо вас за дуже багато гарними якостями. Хотіли би показати суспільству нових людей, які працюють саме в адміністрації президента. Бо, на жаль, не до багатьох ми можемо достукатися, ми вже спілкувалися лише з Косюком. Хотіли би прийти до вас, поспілкуватися на темі громадського руху без парканів. Хотіли б домовитися з вами на якийсь день, приїхати і зробити такий матеріал. У мене вдома позднімати. Я думаю, що мені треба перше з родиною домовитися, але так, в мене нема проблем. Але просто мені треба попередити родину і вас. Після листування електронною поштою впродовж кількох днів ми отримали запрошення в робочий кабінет в адміністрацію на Банковій. Отже, ми знаходимося зараз в адміністрації президента, в кабінеті заступника голови адміністрації президента пана Дмитра Шимківа. Ми, звичайно, працювали в вашій декларації, є за 13-й рік і за 14-й рік. У вас є дружина, донька і син. Два. Двоє синів. Чим дружина займається? Дружина працює в міжнародній компанії, американській міжнародній компанії. Це також там ви разом працювали? Ні, вона працює в абсолютно іншій сфері, займається злиттям та поглинанням. Відповідно, це досить великий проєкт інвестиційний в Україні. У 2014 році у вас відбулося збільшення доходів. Це останнє, досить значний, це більше 3 мільйонів, 3 мільйони 184 тисячі. Це ваша заробітна плата практично? Плюс бонус. Я просто не маю права, згідно з угодою з Microsoft, певно, робити розголос. Заробітна плата складається з заробіток в Microsoft, складається з заробітної плати та бонусів, які отримуєш. А яка зараз заробітна плата як на посаді заступника голови? Я отримую останнього місяця, я на роки отримав, нараховано було 20 тисяч гривень. Дружина зараз також, я так розумію, працює, отримує заробітну плату, оскільки весь розмір 1 498 000 більше там, це є практично заробітна плата. Також з бонусом, тому що вона відповідає за досить серйозні великі проекти в Україні, і не лише в Україні, відповідно, це пов'язано з серйозними інвестиціями або з тим, як розвиваються ці проекти, відповідно. Там також є модель промінювання. Міжнародні компанії відносяться до працівників абсолютно по-іншому. Вони дають досить серйозні стандарти якості, тому що коли ви є, а вона працює також в публічній компанії і знаходиться під стандартом FCPA, під яким я знаходився, працюючи в Америці, це Foreign Corrupt Practice Act, це законодавство Сполучених Штатів по боротьбі з корупцією, згідно з яким всі працівники американських компаній несуть відповідальність, незалежно в якій країні світу вони знаходяться. Тобто досить серйозна відповідальність. Я, коли був генеральним директором, знаю, що таке така відповідальність, знаю всі норми, вимоги, що можна, що не можна, знаю всі терміни антикорупційних приводах, тому для мене
питання відкритості – це абсолютно нормально. Для мене немає нічого нового або дивного. А скільки витрачаєте? Ой, витрачаю я дуже, ну, небагато. В місяць? Тому, ну, такий бюджет. Ну, значно. Ну, я, тобто, оскільки велику частину фінансів веде дружина, тобто там ми будемо до, ну, 10 тисяч, ну, це виходить різні розрахунки за там газ, житло, ну, комунальні плати, тому що вони є. Дитя, діти ходять в школу, ну, відповідно, там, ну, одяг і так далі. Ну, тобто, ну, розумієте? Розумієте? Ні, діти навчаються в простій школі, звичайно? Ні, чи... ні, вони не звичайно, це одна з таких дуже гарних шкіл в Києві, це Новопечерська школа. Угу. Тобто, це дуже якісна, дуже гарна школа. Це, знаєте, дуже часто люди намагаються ще щось побудувати, щось зробити. У мене є квартира, у мене є дача. Є машини, що мені ще. З приводу, да, з приводу квартир, ну, відвірвали три квартири, які у вас є, 182 квадратних метри, 61 і 25. Ну, це одна з них знаходиться у Львові, тому що там я просто маю частину власності на ту квартиру, де живе моя. А ви зазначили в декларації про придбання. Це ви придбали, ну, бо, в принципі, за 13 рік також у вас було зазначено. Це ви... Ні, це ви ж в декларації пишете вартість. Це по документах вартість квартири. Ні, це якщо ви придбали в цьому році, то тоді зазначати. Ні, ну, мені сказали, ну, тобто, радники, які казали, як заповнювати, сказали, ну, в мене є документ на вартість квартири. А от воно і зазначено вартість. Це львівської квартири. Ну, ось там дуже найменше. Ну, вона так в документах. Ну, ця квартира, яка у вас, ви проживаєте, це 182 квадратних метри. Це там десь на Печерську, вона в Києві. Так. І третя квартира? Це третя квартира, це в нас є... 26, я так розумію, це в Львові, це частка у вас. Так. А 61, це, напевно, якось. Це колись ми придбали, зараз ми намагаємося здати її в оренду. Також в Києві вона? Так. Угу. Гараж – це там, напевно, біля квартири у вас? Так. А що за інше нерухоме майно у вас? А це також це стоянка. Ну, ну, якби, ну, вони вважаються, там, деякі речі вважаються гаражами, але є місця, які вважаються… Паркомісце. Паркомісце, да, воно так швартується. За дружиною є земельні ділянки, бачимо, три земельні ділянки. Ну, вони просто мають, вони поєднані. Ага, зрозуміло. І там... житловий будинок 270 квадратних метрів практично. Під Києвом. Це під Києвом, ну, як дача така у вас. Да. І квартира 61, це так, це саме? Так, да, в спільній власності. В минулому році у вас був тільки один. Тобто ви придбали за 14-му році Q7 Audi. Так. Це для дружини. Тому що, ну, тому що кредит брала дружина. Вона в кредит придбала. І відповідно реєстрація на неї. Зрозуміло. А ви їздите на якому? А ми міняємося. Офіційна машина, яка мені видана в адміністрації, це Шкода Октавія, здається. Ось. А в Майкрософті в мене було Audi Q7. Угу. Відповідно, оскільки велика родина, у дружини досить маленький автомобіль, а коли всю родину в один автомобіль, коли ми їздимо, тому інколи ввечері, коли я працюю допізна, дружина залишає мені автомобіль, і я їжу сам. Що стосується коштів на рахунках і активів? Угу. Наскільки зрозуміло, що вкладів в статутні капітали юридичних осіб у вас немає? Ну, по-перше, працівники державних, ну, державні службовці не можуть мати внески в статутних в статутах компанії, або вони повинні передати в управління. А працівники міжнародних публічних компаній не можуть мати частку в інших компаніях, тому що також це заборонено. Ну, компанії забороняють, тому що так тоді виникає конфлікт інтересів. Я не розумію, як ну, для мене складно. Я, якщо я прийшов на цю роботу, я віддаюся цій роботі. І варіанти, що я десь ще там щось роблю, ну, це я не вмітив. Я привик, я прийшов, працюю. Що стосується коштів на депозиті, я так розумію, ви ну, в основному не тримаєте кошти, є тільки невеличкі суми, 99 тисяч у вас і 26 тисяч – це в дружини. Да, ну, тому що є, це фіксується на момент декларування, відповідно, воно зафіксовано на момент декларування. А в нас і були депозити, ми знімали депозити, тобто
Були випадки, коли ми повинні нас просили позичити кошти і так далі. Зрозуміло. А на сьогоднішній день, які ви оцінюєте там свої збереження, в якому розмірі? Звольте, я не буду. Зараз за 2015 рік уже і в 2016 році в квітні місяці вже кожен державний службовець повинен декларувати всі свої збереження. Хоч я можу там сказати не точну цифру, ну, тому я би хотів зупинитися, да? Я буду обережним з цим, тому що інколи потім цитують, а ви казали отак, а воно не так, я кажу, ну я ж на архівниці. Ні, ні, це звичайно, це просте запитання, яке ми також задаємо. Абсолютно, ні, я повністю ціную. Тому що для заповнення декларації я відносив досить серйозно, тому що це є серйозна звітність. Є збереження, які зроблені багато років. У 2011-му наш офіс Microsoft був в найкращому світі. Відповідно, ми отримали, був один з найбільших, максимальний бонус, який можна мати. Відповідно, це досить серйозні статки. Тобто під кожний документ, під кожну рядочок в мене є документ, який засвідчує відповідну інформацію. Зрозуміло. Ще що стосується витрат, наскільки зрозуміло, це кредити, це погашення кредитів. А, і страховка, 77 тисяч страховка, і там 60. І є там подарунки, здається, в дружини. І, ні, коли... подарунки є ось тут, на... Да, там, ну там. Просто це, як правило, це відбувається... На 200 гривень. Ну, це коли відбувається, коли компанія, наприклад, проводить певну подію або робить... там, новорічний подарунок співробітнику, вони пишуть, вони повинні вирахувати індивідуальний податок. Тобто, да. І відповідно це враховується і воно класифікується по-іншому. Просто це як... Тому воно у вас звичайно, є додаткові. Тому що я просто звернувся, і дружина звернулася, коли ми заповнювали домен, я до Microsoft, вона до своєї компанії. І ми отримали перелік позицій, вони мають різні коди, і відповідно це видно. Бачу, я дякую вам за те, що ви аналізуєте, тому що це важливо. І важливо розуміти відповідальність політики. Ви знаєте, аналогічний підхід є у більшості країн світу. Мені дуже імпонує підходи, які стосуються боротьби з корупцією і взагалі звітності, і відношення до своїх витрат і доходів в Сполучених Штатах Америки, тому що це питання сплати податків і відношення взагалі до прозорості одне з найбільших в світі, але одне з найкращих, і я тому це абсолютно підтримую. Якщо людина буде приходити до любого службовця і питати, звідки в тебе те появилося за цей період? Я думаю, що наш це дуже важливий елемент є збільшення заробітних плат державним службовцям. Абсолютно погоджуюсь. Тому що люди повинні отримати нормальну заробітну плату, конкурентну, і вони не повинні... Це не повинно викликати якийсь подив, що державні службовці отримують серйозні заробітні плати, заробітну плату. Якщо ми подивимося на досвід багатьох країн Європи і розвинених країн, то середня та вища ланки державних службовців, особливо середня ланка, у більшості країн заробляють більше, ніж середня ринкова. Чому? Тому що таким чином це втримання людей на позиції з певним досвідом. Але знову ж таки, платиться певна заробітна плата, але в той же момент ставиться контроль. Абсолютно є контроль і вимогливість, і тому це не виникає, не викликає жодних питань. Але повинні необхідно відповідно підвищити заробітні плати. І ми розуміємо, що це є складно, але повинен процес, у нас є підтримка міжнародних донорів, ми повинні рухати в цьому напрямку. З приводу останніх подій на Національній раді реформ, обґрунтуйте свою позицію, хотілося б від вас особисто почути, як... Давайте я вам спробую пояснити. Національна рада реформ створювалася як майданчик, де тривають запеклі дискусії, де йде досить складне обговорення. Ми беремо певну тему, і це стосується законодавчих актів, моделей керування, там будь-чого. І в нас були дуже запеклі дискусії, досить складні обговорення. За рахунок того, що в нас немає медіа, жодний з політиків, а збирається весь топ-менеджмент країни, тобто весь істеблішмент. І ми розуміємо, що необхідно зберегти оцю атмосферу, де справжність дискусії. Дуже важлива динаміка. За рахунок такої динаміки нам вдалося з'ясувати багато питань, які були складні. Я вдячний президенту, що він зупинив і закрив Раду.
Прикро, що закрили, бо було ряд питань, до яких дуже хотілося обговорити. Ми повинні... Це було на середині засідання? Так, на середині. Ми пройшли половину. Мені здається, певна емоційність, яка мала місце за межами Національної ради реформ, виникла вона на самій Національній раді реформ. Я взагалі прихильник того, що краще шукати порозуміння. І тому я просто на сайті, на Фейсбуці написав, що в моєму житті було дуже багато ситуацій, коли мені приходилось працювати не завжди з тими людьми, які мріяв працювати. Але треба, це є спільне питання для країни, треба шукати компроміси. Для мене якість дискусії важливіша для вирішення рішень. Але знову ж таки, рішення, матеріали, все повинно бути публічно. Як на вашу думку, публікація, публікування саме цього відео, воно буде сприяти зараз більше? Я хочу підтримати Сеслава Цегулка, який сказав, що публікація таких відео, вони в першу чергу допомагають нашим ворогам країни. Я не є прихильником того, що відбулося. Як ви себе бачите на державній службі і наскільки довго ви Я завжди говорю так. Я працюю, поки можу працювати і поки дають працювати. Я бачу багато можливостей. Я сумую за бізнесом, що в бізнесі деякі речі рухалися набагато швидше і результат швидше. Але не шкодуєте? Ні, це велика школа, це розуміння, і багато речей було зроблено. Тобто є деякі речі, якими я пишаюсь, що вони зроблені, починаючи від 3G до петицій, до електронної закупівлі, і прийняті закони про відкриті дані, і про закупівлю ліків, і так далі. Тобто є певний набір речей, які зроблені, і це класно для країни. Чому ми завдячимо вам? Дякую. Дякую за зустріч. Дякую.